Протягом року наша знімальна група подорожує Миколаївщиною у будь-яку погоду. Знайомлячись з учасниками проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сьогодні ми разом з вами згадаємо сільські громади, з якими познайомилися на самому початку проєкту. Отже, сьогодні в програмі село Добре у романтичному тумані, Куцуруб під дощем і Михайло Ларине в очікуванні весни. Розпочиналася наша подорож до Баштанського району у щільному тумані. Погода не дуже сприяла нашій мандрівці, але все ж таки, незважаючи на густий туман, ми дісталися села Добре, що на Баштанщині. І сьогодні в нашому об'єктиві добрі справи Добринської сільської громади. Свою історію село Добре веде з початку 19 століття. Саме тоді сюди приїхали жити переселенці із Західної Польщі та Курляндії. Балка Добренька. Саме з цього місця 200 років тому почалася розбудова села Добре. Потім вже тут з'явилося два поселення, дві сільські колонії – німецька та єврейська. Переселенці займалися сільським господарством, торгівлею, здавали землю в оренду. До початку 20 століття в колоніях проживало 2600 чоловік. Населений пункт був відомий своїми базарами. Річний прибуток лавок села Добре складав 400 тисяч рублів. Продовжувало розвиватися село і в радянські часи. Першою успішною справою Добринської громадської організації «Мрії збуваються» стало створення клубу відпочинку для літніх людей «Берегиня», який працює і зараз. А через рік громада почала співпрацю з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На зборах громади вирішили в першу чергу покращити умови в дитячому садочку «Леличеня». Садочок розташований в будівлі, якій виповнилося майже 100 років. Останній раз капітальний ремонт тут відбувся 50 років тому. І згодом з'явилися проблеми з опаленням і теплоізоляцією. Потребувала ремонту покрівля. В цьому проєкті було заплановано заміна покрівлі і встановлення сонячних колекторів. Цей проєкт вже в дії. І ми сьогодні з вдячністю хочемо висловити свої слова подяки всім, хто приймав активну участь. А це і підприємці, а це і наші батьки, а це і наша сільська рада. В цей проєкт включилися всі – і влада, представники влади, і цей депутатський корпус, і сільський голова, ми як громадська організація. Загальна вартість робіт – більше 400 тисяч гривень. Кошти спільні. Частину було виділено з бюджету сільської ради, частину назбирала громада і частину надав проєкт ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Результат позитивний. Дітлахи навчаються, грають і всебічно розвиваються в теплі і затишку. А в таких умовах можна і розповісти гостям про свої дитячі справи, і поспівати, і поділитися секретом про те, що подарував на свято Дід Мороз. Він подарував літ совпілки Село Добре немарно має таку чудову назву. Добрим справам і гарним починанням тут завжди зелена вулиця. А ще у Доброму є свій голуб миру. І діти, і дорослі щиро вірять, що саме він оберігає мир та спокій в селі. Під крилами голуба миру і завдяки своїй наполегливості та небайдужості Добринська сільська громада обов'язково здійснить всі свої мрії. Очаківщина зустріла нас рясним дощем, а прямуємо ми до славного села Куцуруб. Поїхали! Офіційна історія села Куцуруб почалася в 1756 році. Але задовго до цього на цій благодатній землі жили і працювали ще давні греки. А з назвою села пов'язана дуже цікава історія. Було це насправді чи ні, достеменно невідомо, але... В 1789 році цариця Катерина II подорожувала Північним Причорномор'ям. Одного разу вона вирішила перевірити військові пости під Очаковом уздовж Дніпропуського лиману. Солдат, який ніс службу на посту, розташованому на території села, не пропустив царицю тому, що вона не мала відповідної перепустки.
За принциповість і віддану службу імператриця віддячила солдата, подарувавши йому золотий рубель. Прізвище солдата було Куц. Новина про цей випадок поширилася далеко за межами місцевості і вплинула на виникнення назви села – Куцуруб. Люди стали селитися в цьому місці, де цариця дала Куцу руб. В сучасному Куцурубі проживає більше 2000 осіб. Дорослі зайняті в сільському господарстві. Працюють на агрофірмі «Лиманський», в порту Очаків, у власних господарствах. Малеча ж відвідує дитячий садочок, а більш дорослі хлопці та дівчата – школу. Будується в селі і нова, надзвичайно красива церква. Перше, що будуть бачити моряки, які приходитимуть на своїх кораблях до порту Очаків – золоті купола цієї церкви. Дитячий садочок «Зірочка» – гордість села. Красивий, ошатний і затишний. Садочок збудований в 1982 році. На той час це була найкрасивіша і найсучасніша будівля в селі. Але з часом все ж таки 33 роки минуло. З'явилися проблеми із збереженням тепла у великих групових приміщеннях. Встановлення енергозберігаючих вікон і стало першою спільною дією Куцурубської громади в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Самое проблемное и самое дорогое – это дети, да, садик. И мы безоговорочно решили, что это будет проект, посвященный нашему детскому садику. Так как это было первое, мы взялись за окна, потому что тепло, у нас климат наш такой, что ветровой. И, естественно, это надо было утеплить окна. И мы взялись за этот проект. Мы сначала на собраниях родительских в детском садике просто на заседаниях исполкома приходили в наш сельский совет, разговаривали, решали, сможем, не сможем. Родители и люди села у нас просто, конечно, заинтересовались сначала. Это было страшно, но заинтересовались. Потом это начало набирать темпы, рост, и мы потихоньку втянулись, и наша громада смогла собрать тут 5%, которые надо было собрать именно от громады. Подтянулся уже район, который тоже сначала, скажем так, не очень верил в нас, а потом поверили, когда увидели это все. Мы почули про то, что есть такой проект, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. І так як наші місцеві органи влади, батьки, наші вихователі вже робили все можливе для того, щоб покращити життя дітей в дитячому садочку, нам вже потрібно було трошки більше грошей для того, щоб замінити ці вікна. І завдяки нашому Юрію Васильовичу, на сільському голові, завдяки батькам, завдяки громаді, яка самоорганізувалася, було виділено 76 тисяч гривень на заміну вікон на металопластикові. Коли все було зроблено, одразу ж відчутною стала економія в оплаті за спожите тепло. Третина енергоносіїв вона стала заощаджуватися. Успіх надихає. І в цьому році, знову ж таки, за допомогою проєкту ЄС про ООН, в садочку будуть вирішені проблеми з ремонтом даху і проведенням до кожної групи гарячої води. Плануємо, що все-таки, якщо нам все вдасться, у нас буде новий дах і у нас буде якийсь альтернативний вид енергії ще, паливо. Вартість проєкту із заміни покрівлі в одному з корпусів садочка – 300 тисяч гривень. Загальноосвітню школу в Куцурубі відкрили 116 років тому. Історична будівля не зберіглася, але у двох сучасних корпусах зараз навчається 250 учнів. У нас місцеві, але у нас в школу відвідують із міста Очакова, і з Іванівки, і з Дмитрівки. Діти добираються самостійно, бо їм подобається в нашій школі. А подобатися тут є чому. Досвідчені викладачі, можливість розвивати творчі і спортивні таланти в шістьох гуртках, а також філії Очаківської школи мистецтв. Вивчати історію рідного краю і поповнювати колекцію чудового шкільного музею. 5 років тому в школі, аби заощаджувати кошти на енергоносії, вирішили втілити в життя перший енергозберігаючий проєкт. Багато було суперечок, батьки говорили, що не вийде, але вийшло. Допомогли нам ООНовська програма 50%, потім допомогла сільська рада наша і Очаківська районна рада. І ми замінили 75 вікон і троє дверей.
З теплотою в школі та й в усьому селі згадують волонтера корпусу миру, який 2 роки працював в Коцурубі, містера Девіса. Большим я считаю достижением для нашей громады, для нашей организации, для села, что у нас участвовали, принимали в школе от корпуса мира волонтер мистер Дэвис. Он 2 года у нас жил и преподавал. Это большой опыт для нас, для детей. Это был вообще колоссальный опыт, потому что у меня самой сын учится в школе, и он полюбил английский язык благодаря мистеру Дэвису. И все дети бежали к нему на уроки с удовольствием. На згадку про себе містер Девіс залишив чудовий лінгвістичний клас і спортивну залу із сучасними тренажерами. Село Михайло Ларине з'явилося на лівому березі річки Інгул в 1774 році. Після приєднання до Російської імперії – межиріччя Дніпра та Південного Бугу, по закінченні війни з Турцією. Назва пішла від 2 населених пунктів, що існували тут з ранішнього часу – Михайлівка і Лар'ївка. Зараз Михайло Ларине – велике село з населенням майже 2000 осіб. Зі своєю школою, дитячим садочком, медичною амбулаторією, церквою, закладами торгівлі і дуже цікавою екологічною стежиною, про яку ми розповімо вам трохи пізніше. Сучасна амбулаторія з'явилася в Михайло Лареному завдяки участі сільської громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Роман Мільчев – молодий лікар, умовами роботи і колективом задоволений. Дійсно, не кожен сільський лікар працює в такій амбулаторії. Мы оказываем всю доврачебную помощь и занимаемся профилактикой болезней. В том числе стараемся предотвратить хронизацию определенных болезней, которые из острой фазы могут перейти в хроническую. Як повноправний член Михайло-Ларинської громади, в можливості брати участь у донорських проєктах бачить величезні переваги і для всього села, і для розвитку сільської медицини, зокрема. Проект этот, конечно, очень большой, внес большую лепту для населения. Главное, чтобы была коммуникация во всем, абсолютно во всем, в том числе и в медицине. Слава Богу, у нас выдаются и бесплатные какие-то препараты, которым мы всегда готовы помочь. То есть, допустим, малоимущим у нас это все всегда есть. Мы всегда, слава Богу, и машина есть, мы, так сказать, на острие атаки. Є в Михайло Лареному своя унікальна екологічна стежина довжиною 7 кілометрів із 7 зупинками, кожна з яких має власну назву. Зараз ми з вами знаходимось на 4-й зупинці екологічної стежини, і вона має назву «Солов'їна галявина». І хоча навкруги ще дуже волого і дуже холодно, але все ж таки зовсім скоро, я чую, тут заспівають солов'ї. Надзвичайно цікавий природний маршрут разом зі своїми учнями проклала Любов Миколаївна Тлуста. Наша стежина була прокладена у 1986 році, а паспортизована через 2 роки. На цій стежині 7 зупинок. Довжиною стежина 7 кілометрів. Вона проходить вздовж лівого берега річки Інгул. На ній є 7 джерел, які ми теж назвали, дали їм ім'я, упорядковуємо їх, доглядаємо, визначаємо екологічний стан води в річці та в джерелах. Учні разом з педагогом проводять екскурсії для гостей села і своїх односельців. Склали путівник по стежині. Одне з багатьох досягнень юних екологів та їх наставниці – створення ботанічного заказника. Ми проводимо рейди. Вивчаємо рослини і тварини світ. І от одного разу ми знайшли потужну популяцію рослини червонокнижної, яка виникла на території Миколаївщини. Ніде в світі вона більше не зустрічається. Це волошка білоперлинна. Ми звернулися до районної ради, обласної ради, нам допоміг інститут екології, особисто Олег Михайлович Деркач, обласне управління охорони довкілля, і було створено цей заказник ботанічний площею 18,2 гектара у 2008 році.
Жити в селі цікаво, якщо ти любиш рідний край. Прагнеш зробити своє життя і життя своєї громади більш різноманітним і комфортним. А для успіху потрібні лише три, але дуже важливі складові. Довіра громади до своїх лідерів, віра в успіх спільної справи і активні дії.